людини, яка окупувала, завхідівку якої Україну окупували більшовики і втопили в крові. Це все українська революція. Бачите, як його прилаштували? Сьогодні відбулася не тільки соціальна і національна справедливість, це ідол, який псував зовнішнім виглядом наш славетний український Київ, повалено. Слава Україні! Героям слава! Просто я вважаю, що це щастя для українського народу, що нарешті в столиці України, на проспекту Шевченка, а не Леніна, цього ганебного пам'ятника немає, цієї ганьби тепер, ця ганьба стерта, і ми тепер вважаємо себе цінною і правдивою нацією.